Вітаю, шановні глядачі! З вами знову антисоціальний Right and Chill, а тобто я незмінна Марічка, Еліс, Як тут? Алекс, Вечір добрий. Маріка. Привіт. Ну і, звісно, Марина. Вітаю. Тебе сьогодні дуже погано чути, Марино. Я сподіваюся, ти з нами. Я завжди з вами. Добре, ми тим часом... Юрі досі у нас в кімнаті. Весь одяг, який був у нас в кімнаті, досі спалений. Ми йдемо далі. Вперед, вперед, вперед і тільки вперед. До світлого, вічного завтра. Алекс, репліка. Ми розклали стрічки одну за одною після того, як закінчили прикріплювати до них папірці. Виглядає навіть краще, ніж я чекав, і дуже ефектно виглядатиме в якості завіси. Виглядає відмінно. Тобі в голову прийшла хороша ідея, Юрі. Спасибі. Я просто підглянула це в мережі, якщо чесно. В антисоціальній мережі, пробач. Бо лише якісь антисоціали можуть запропонувати зробити завісу з стрічок з папірцями. Ти готовий перейти до наступного завдання? Так, давай. Що у тебе на думці? Я б хотіла облизати ще більше твоїх пальців. Будь ласка, ні. Ой. Не бачить баба, що написано, глухає критерія, і сліпа також. Я б хотіла зробити банер, насправді. Тому я попросила тебе купити фарби в кубиках. Фарби в кубиках? Галіна, бланка, буль-буль. А, і правда. Однією з речей, які Юрій попросив мене купити, був набір акварельних фарб у кубиках. А у нас таке, типу, продається? Це взагалі популярна практика? Я просто трохи не розумію, що означає акварельна фарба в куби. Я думаю, це якась висока кулінарія. Ну, акварельна фарба, вона продається такими, знаєш, не зовсім кубиками, а такими сегментами, радше прямокутними. Так, щоб ти, коли у тебе в акварелі закінчується одна, ти не викидав всю палітру, а просто вийняв одну... Один прямокутник і замінив його іншим, чи щось на зразок того. Але, чесно... Ще є акварельні олівці, здається. Є акварельні олівці. Я запитаю у сестри, але я майже впевнена, що вона не називається акварель у кубиках. Але мені подобається, це, знаєте, так прикольно в кубиках. Типу, вариш, і там суп... Бо борщ вариш, типу, він у тебе виходить не надто червоний. Просто додаєш трохи акварелі в кубиках. Все. Їжа майбутнього. Угу. Нам знадобиться приблизно 6 склянок води, щоб покласти по одному кубику в кожну. Не міг би їх принести? Звісно, без проблем. 6 склянок води. Я повернуся за хвилину. Велике спасибі. Ой, зовсім небагато води буде достатньо. Всього 6 склянок. Якщо ти налієш надто багато води в склянки, то фарба вийде занадто розбавленою. Прислухавши до поради Юрі, я вирішив використати маленькі пластикові скляночки замість цілих келихів. Насправді, з огляду на мінімалістичність того, що ми тут бачимо, тобто у Легкуна немає одягу, окей, він його спалив, але мені здається, що у нього тупо немає 6 склянок. У нього одна склянка. Слухай, в теорії він же ж там не один живе, він не сам живе там, ну, я А це думаю. Чия теорія? Моя.
Чому ти думаєш, що він живе не сам? Де докази Ну, того, що типу, його з іншого батьки боку. не за кордоном у вічній подорожі в країну, якої не існує? Боже. Слухайте, але це дивно, знаєте, типу, Сайорі вдома сама, Олег Кун вдома сам, в неділю. Всі вже мали повернутися з церкви, де люди? Де всі люди? Скажіть, будь ласка. Більш того, Юрі взагалі невідомо, де мешкає, і чи вона взагалі існує поза клубом, школою і облизуванням пальців Олег Куна, я не знаю. А живе в шафі в класі. Окей. Справедливо. Тому весь час десь зникають книжки, бо треба ж людині десь спати. Резонно. Ось чому в Нацукі весь час перевертається манга. Угу. Слухайте, а ще ці однакові будинки, вони мене трохи відлякують. Знаєте, там школа, типу, абсолютно. Кілька однакових будинків, а за ними нічого. Насправді, просто одна письменницька штука, яка мені згадалася, коли я була трохи молодшою, я писала там різні фентезійні повісті і оповідання і все таке. А у мене, типу, 90% усіх дітей в оповіданнях і взагалі людей були сиротами. Тому що мені було ліньки прописувати їхні стосунки з батьками. Вони просто ніхто не мав батьків. Можливо, тут саме це. Можливо. А до речі, я не знаю, як щодо дітей-сиріт. Ну, я не так багато знаю твоїх, типу, ранніх текстів, але зараз я точно знаю, що у тебе дуже класно виходить описувати, типу, дівчат, жінок. Якось їхню взаємодію, і просто вони в тебе виходять дуже живими, типу впізнаваними, це круто. Дякую. І це був мій підлий план тебе похвалити насправді давно. Гад, давайте продовжувати. Виріжте це, я не можу. Ні, я не буду це вирізати. Насправді дякую, мені дуже приємно, крім жартів. Ок. Я поставив їх дотацію, щоб упіймати будь-які краплі фарби, які можуть вилитись, і поніс його до своєї кімнати. Її, напевно. Його? Його. І кого? Поніс... Кого поніс Олег весь... до своєї кімнати? Бачите, він там не сам, там є ще якийсь він його взяв і поніс. Підходиш впевнено, береш за руку. І несеш в свою кімнату. Найс. Я все хочу пожартувати про те, о Боже, що ж може статися? У нас є таця і у нас є вода у пластикових стаканчиках. Він виліє її, типу, Юрі на груди або щось таке. Я дивилася аніме, не питайте, яке. Будь-яке, я думаю. Будь-яка. Так, це було з мого боку дуже некрасиво, вибачте, пробачте. Але це було актуально. Окей. Юрі? Так? Я зайшов і побачив, як Юрі швидко розгортає рукав, натягуючи його назад на руку. О, come on! Вибачте. Та ні, нічого. Твоє обличчя трохи червоне. Тут занадто спекотно, так? Зовсім ні. Зараз, так що... Хай змішувати фарбу. Юрій різко забуває про мене, самостійно розпаковує фарби і кидає кубики в скляночки. Так от. Я думала, що ми зробимо щонебудь просте, але красиве. Я хотіла намалювати градієнт вздовж банера. Починаючи з кольорів світанку, потім... Я хотіла зробити щось просте, але починаючи з кольорів світанку, потім дня, потім заходу і ночі. І сходу. Тільки він висохне, я напишу... Натхненну цитату на усій його довжині.
можу повісити його на стіні за подіумом в передній частині класної кімнати. Власно. Що ти збираєшся написати? Ну, буде цікавіше, якщо це буде сюрпризом для тебе. Oh God! Це буде, типу, таке мета-оповідання. У тебе дуже смачні пальці, Олегкун, я думаю, просто. Ні, я думаю краще. Знаєш, типу, можна написати щось шрифтом Брайля, наприклад. А можна написати щось шрифтом облизування пальців. Тобто, читання даного твору полягає в тому, що ти певним чином облизуєш пальці людини. Ти знаєш, це щось мені нагадує дуже сильно якусь американську жіночу поезію 20-х років, таку, знаєте, безсоромно еротичну про якихось там оголених хлопців і щось таке. Ні, Марічко, я за це не їду в тюрму, за це я їду одразу на каторгу. Мені здається, цей епізод уже з самого початку ми його записуємо з тюрми. І всі його учасники вже в тюрмі, тому що ніхто нічого не боїться вже. Жодного сорому, жодного... Ми побороли режим сороміськими жартиками. Так, все. У цьому полі синьому як льон. Юрі посміхнулася. Де тільки ти і навкруги нікого. Я забула, якщо ти так вважаєш. Це нічого. Я просто намагаюся внести трохи серйозності, якщо ми вже про каторгу. Це працює дуже гарно, Олексе. Дякую. Після того, як ми розгорнули банер, Юрій і я встали на коліна, о Боже. З різних сторін. Так, щоб не заважати один одному. Юрій відмітила кистю декілька точок різного кольору по всьому банеру, щоб вони служили нам кольорною підказкою, коли ми будемо малювати. Це трохи мені нагадує початкову школу. Малювати на банері акварелью дуже схоже на проекти класу малювання, які у нас тут були. Це розслабляє. Ах. Вибач, якщо це здається тобі дитячістю, вона читає його думки. Ні, я зовсім не це мав на увазі. Це досить весело, знаєш. Так. Це весело. Я рада, що ти теж так вважаєш. Юрі припинила малювати на секунду про щось, замислившись. Для мене, мені не потрібно кудись іти і робити божевільні речі, щоб повеселитися. Правда, зазвичай я цього і не хочу. Мені просто подобається, коли я можу провести час з іншою людиною. Навіть якщо це щось просте, як читання, навіть неважливо, якщо ми мало розмовляємо. Так, саме тому Юрі моя вайфу, тому що я повністю з цим погоджуюся. Типу, завтра іду з людиною в бібліотеку, щоб просто сидіти. Поруч. І все. Тому Юрій просто... А знаєте, хто ще свого часу просто ходив до бібліотеки? Свого часу все починалося, от ми б не зустрілися, якби свого часу в бібліотеці ДБУ силами тодішньої команди прекрасних людей. Не було створено майданчику для посиденьок марафону Нанорайма, який якраз триває. Але це було багато років тому, в 13-му році, здається, було. Так. Я думаю, працівники бібліотеки для юнацтва дуже оцінили, що ми їх згадали одразу після облизування пальців. Слухай, я думаю, що насправді в нормальній юнацькій бібліотеці є книжки і не про таке. Вибачте, але я все-таки високої думки про культуру нашого, скажімо так, інтелектуального контингенту бібліотек. У бібліотеках навіть не лише є книжки про таке, а відбуваються різні цікаві речі, чи не так?
принципі, так. Бібліотека – це дуже еротичне місце. Спробуйте мене переконати у зворотньому. I know you know. Мені доведеться ставити обмеження 18+ на цей епізод. При тому, що фактично тут нічого такого немає. От як робиться, коротше, рейтинговість. Насправді нічого немає, все це додумається нами самими, це все в наших головах. А тим паче, поза як, ми всі є сьогодні галюцинацією і сном Марійки, яка досі спить. І бачить сни, можливо. Жить, ти спиш. Вона спить. А що? Ні, нічого. Точно? Так, читайте репліки. Просто перебування поряд з другом робить все трішки краще. Думаю, це все, що мені треба, щоб бути щасливою. Правда? Це правда, я також мушу облизувати пальці час від часу, щоб бути щасливою. От ми сміємося, а у людей, можливо, це єдиний фетиш і єдина радість у житті. Навіть якщо ми з Юрією досить різні, я можу зрозуміти, чому вона так поводиться. Вигадаєш, що штував палець. Еліс! Забороніть Еліс казати слово палець, будь ласка. Це надто смішно, дякую. Я забороняю слово палець взагалі. Владою, даною мені, я не знаю ким, я забороняю. Тепер читайте репліки, будь ласка. Дякую. Марічко, це було дуже своєчасно. Я відчуваю теж відносно чогось на зразок аніме і ігор, коли просто обмін враженнями робить мене щасливішим. Думаю, я відчуваю те ж саме. Юрій ніжно посміхається. Я знала, що ти зрозумієш. Юрій потягнулася через банер, щоб узяти невикористаний пензлик. Але я почав рухатися у той самий момент, ставши причиною удару її голови об мене. Понк! Ай! Тарабач! Юрій відскочила назад, а я, захоплений зненацька, швидко підняв руки. Ти не забилася? Ні, ні, я в порядку. Це просто злякало мене. Все. Пробач, я повинна була попросити тебе подати його мені. Тобі не треба вибачатися. Так, на секунду мені треба відійти, курять. Це не я. Хоча після такого hot action, як зіститися башками, макітрами, це, ну, звісно, тут покурити треба. Так, я повернулась. Я сподівалася договоритися до того, як повернеться Марічка Сенпай. Все-все-все, так. Ніякого куріння, бо куріння це теж, знаєте, такі довгасті предмети, а довгастий предмет сьогодні заборонений, тому продовжуємо. А твоє обличчя... На обличчі і шиї Юрі було декілька крапель фарби. О, ні. Я мовчу, я мовчу. Щось на моєму обличчі? Так, я випадково пролив фарбу на тебе. Вибач, це повністю моя провина. Ну, такі ніякові. Я зараз же принесу рушник. Щиро кажучи, мені здалося, що там написано, я зараз же принесу рушницю. Просто Кобейн вайбс. Ми вже побачили з прикладу з одягом, який прибирав Олег Кун, у нього досить радикальні методи вирішення будь-яких проблем. Ну, так, типу, рішучість замість місків.
Я пам'ятаю, я просто згадала, як у молодшій школі однокласниця, це десь клас четвертий, після уроку малювання однокласниця спитала в мене, чи лишилась, чи не замазалась вона фарбою. Я сказала, так, є трохи на обличчі, і поцілувала її. What? Стоп, що? Як? Я сама не знаю. Ти задумалась, чому ти це зробила? Жодної думки. В моїй голові не було. І фарби в неї. Марічко, скільки тобі було років? Я ж кажу, четвертий клас, і найголовніше, фарби у неї на обличчі теж не було. Я думала, це у мене було бісексуальне дитинство, а не в тебе. Насправді, королева всього – це Марічка. Просто всього. I stand. Щось він там взяв, і прочитати в мене не вийшло. Окей. Я повернувся до своєї кімнати і став перед нею на коліна. Юрі! Оу, оу! Оу, дем! Ось. Я витер лице та шию Юрі рушником. Щось не так? Тепле. Просто не очікувала. Вибач. Була така красива. Не хотів використовувати холодну воду. Закінчивши, я почав прибирати руку. Але Юрі несподівано взяла мене за зап'ястя. Зачекай. Е? Ще трохи. Так приємно. Я залишив руку на шиї Юрія. Вона дивилася мені в очі. Цей зосереджений вираз обличчя такий самий, як коли вона читає свої книги. Нібито вона заціпаніла, оповита власними думками. Вона ніжно дихає крізь злегка прочинені губи. Що відбувається? Це через аромат жасминової олії в мене крутиться голова. Ніжні пальці Юрі, що обхопили мій зап'ясток, давали мені відчуття поколювання у руці. І несподівано її обличчя виявилося набагато ближче до мого, чим було мить тому. Вона знає телепортацію. Ах. Nice try. Юрій, я уявляю це як в Слендермені. No. Nice. Юрій повільно відсторонилася. Вибач. Я відчувала, що в мене крутиться голова. Не хотіла раптом забутися. Все гаразд. Настрій пішов так само швидко, як і прийшов. Юрі знову взяла свій пензлик. Але її рухи виглядали не такими вмілими, ніби вона не могла зосередитися. Я мовчав, вимушений ігнорувати те, що щойно сталося. Я нерішуче взяв свого пензлика і продовжив, наслідуючи приклад Юрі.
Я, мабуть, в шостому класі, бо інакше я не можу пояснити, чому фраза «я нерішуче взяв свого пензлика» викликає у мене нервовий сміх. Тому що слово на «п» ми вже заборонили. Я абсолютно вам не потрібну інформацію принесу, як я це люблю робити, але слово «пензлик» походить з німецької мови, а німецькою воно ще веселіше звучить – «пінзель». Маю надію, Еліс, що тебе це поради. Так. Ну, насправді не так сильно, як я нерішуче взяв свій… Як його? Отож. Отож. Цього повинно бути достатньо. Я закінчив заповнювати нічне небо білими крапками, що виглядали як зірки. Якщо дивитися на банер цілком, то видно, що він досить красивий. Виглядає природньо. Думаю, вийшло краще, ніж я очікувала. Я дуже рада цьому результату. Так, я теж. Тепер ти збираєшся додати напис? А, поки що ні. Спочатку він повинен висохнути. І справді. Але хіба це не займе багато часу? Ну... Можливо, буде краще залишити його тут, а потім дякую, що промотала, поки я не встигла дочитати репліку. Пробач, у мене пальці. О, ні, я сказала слово. Ти йдеш до тюрми. Ми вже в тюрмі, Еліс. Просто слово на літеру «П» робить все краще. І це не те слово, про яке подумали варвари. Я можу зробити напис в класній кімнаті прямо перед початком фестивалю. Ти не проти? Ні, мене все влаштовує. Чудово. В такому разі... Не думаю, що тут є щось ще, що ми... Що? Не думаю, що тут є щось ще, що ми могли б зробити. Дихає. Сміється. Звучиш так, немов радий, що з цим покінчено. Помилилася, припустивши, що ти хоча б трохи насолоджувався своєю роботою? А, ні, це зовсім не так. Я просто радий, що ми зуміли все закінчити. Розумію. Я теж. Трохи хвилювалася про час. Мені скоро треба буде готувати обід. А тоді у нас зовсім не залишилося часу. Я таємно сподівався, що у нас залишиться трохи часу після того, як ми закінчимо роботу. Ну... Юрій замислилася. Я думаю, що це було б занадто безвідповідально для мене залишатися тут довше. Я теж сподівалася, що у нас буде більше часу. Це швидше за все моя провина. Вибач за те, що я так повільно працюю. Ні, це зовсім не твоя провина. І головне, що ми все доробили, правильно? Так. Що... Я не маю бути розчарована чи на зразок того. Збираючи усі свої речі, Юрій виглядає трохи сумною. Я розумію, чому. Схоже, їй рідко випадає можливість провести час з друзями у невимушеній обстановці. Але це не означає, що так відбувається востаннє. Щойно Юрій забрала свої речі, я проводив її.
спасибі тобі, що прийняв мене сьогодні. Немає проблем. Я радий, що зміг допомогти. Просто скажи, якщо тобі ще треба щонебудь принести завтра. Добре. Ну, тоді. Юрій заніяковіла. Я думаю, побачимося завтра. Зачекай. Я сказав це, не подумавши. На рахунок сьогодні. Кинь, 20 гривень. Не страшно, що у нас не було стільки часу, скільки ми б хотіли. Ми все одно не знали б, що з ним робити. Тому що ми можемо зустрітися знову. Все, що захочеш, ти можеш прийти сюди знову, або ми можемо сходити куди-небудь. Я забув, що ти не любиш багато гуляти. Поки я спотикаюся об свої слова, Юрій боязко посміхається. У будь-якому разі, ти знаєш, що я намагаюся сказати, так що... Дуже чуйний, Олег Куне. Юрій робить крок до мене, потім ненадовго стискає мою руку. Це було стрьомно. Я злякалася. Але найбільше мене злякало те, що її типу картинка зараз це просто збільшена PNG-шка, яка виглядає трохи зашакаленою, розмитою через те, що її написали. Це найстрашніше тут. Це те, що може він просто погано бачить вблизу, ну що ти починаєш? Може бути, може бути. Так воно і є. Це те, що мені подобається в тобі. Ну, як мені відповісти на це? Але у мене навіть не було можливості, тому що Юрій несподівано відступила. Фух, слава Богу. Оу! Це Юрій? Не. Оу, щит! А, привіт, Олегко. О, ну. Це Юрій. Мене... О, ну, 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 ну. Юрій дуже страшно сміється в цьому, господи. Все гаразд, Олегко. Я просто заглянула, щоб сказати привіт. Приємно бачити тебе. Вибач, але я вже збиралася йти. А, справді? Як жаль. Вибач. Але ми усі побачимося на фестивалі завтра, тому... Тому все нормально, так? Звісно. Посмішка Сайорі сяяла. Так, так, тому... Зустрінемось завтра. Явно збентежена, Юрі поспішила додому. Сайорі... Махала їй на прощання. Сайорі, я думав, що ти не хотіла приходити сьогодні. Ха-ха-ха-ха. Ну, я намагалася залишитися у своїй кімнаті, але моя уява грає зі мною злі жарти. Тому я повинна була прийти сюди і побачити своїми очима цю зраду. Побачити що? Про що ти говориш? Ну, знаєш, я ж розказувала тобі,
як у четвертому класі поцілувала Юрі в шию, бо там лишилася фарба. О, Гад! What a plot twist, wow! Yeah, boy! Як ти веселишся з Юрі? Як ти зблизився з нею? Це робить мене такою щасливою. Те, що ти завів таких хороших друзів. Все це, що важливо для мене. Сльози почали текти по обличчю Сайорі. Це все, що важливо для мене. Чому я так почуваюся, Легкун? Я маю бути щаслива за тебе. Чому я відчуваю, ніби серце розривається на частини? Так болить. Все так болить. Все було б набагато краще, якби я могла просто зникнути. Сайорі, не говори цього. Jesus. Це правда, Легкуна. Якби мене не було тут, ти б тоді не витрачав свою симпатію на мене. Тобі б не довелося миритися з тим, що я егоїстка. Моніка мала рацію. Я повинна була просто... Моніка. Моніка мала рацію в чому? Сайорі, те, що я сказав раніше, було правдою. Я не дозволю цьому тривати далі. Піклуватися про тебе – це не тягар, яким твій розум намагається це уявити. Це щось, що робить мене щасливим. Це те, що я не проміняв би і на що інше. Навіть якщо це займе усе життя. Я буду поряд із тобою, поки ти не перестанеш відчувати цей біль. Але... Сайорі відводить погляд. Я поклав руку на її плече, щоб заспокоїти її. Я боюся, Легкуна. Я дуже боюсь. Чого ти боїшся, Сайорі? Я боюсь, що... Що може подобатися тобі менше, ніж ти мені. Сайорі... Це так, правда. Я була слабкою і почала прив'язуватись до тебе надто сильно. Я зробила це із собою. Легкуна. Ти мені подобається так сильно, що я хочу померти. Ось що я відчуваю. У мене змінюється голос, тому що я не знаю, як це робити. Досить, Сайорі. Я не хочу, щоб і далі було боляче. Я провів рукою вниз по передпліччю Сайорі і узяв її за руку. Пам'ятаєш, як я казав, що завжди знаю, що краще для тебе? Ти досі віриш мені? Сайорі мовчки кивнув. Навіть якщо ти не розумієш усі свої... Я знаю, що тобі зараз треба найбільше.
І це те, що я збираюся тобі дати. Технічно таймер на цю серію уже збіг. Тоді питання до нашої головної шиперської рушійної сили. Бжиш, прокинься, повстань. Ти потрібна. Запускаю процес повставання. Потрібна твоя консультація. Скажи, будь ласка, що б ти зробила зараз? Залишила кліфгенгер чи кинула нещасного героя на цей страшний вибір? Ненависть – це найбільша рушійна сила. Тому, звичайно, кліфгенгер. Єй, клас. Я теж так думаю. Хоча мною вибір вже був зроблений, напевно. Але я вам його не скажу. Страждайте. Алексе, ти мучуєш нас так само сильно, як ми мучуємо наших глядачів. На цьому так. До побачення, шановні глядачі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Слідкуйте за нами далі, якщо ви хочете знати, що врешті сталося. Страждайте. До побачення. Бувайте. Stay awesome, Gotham. Марино, чи ти досі там? Так. Тепер так. Ти десь була? Я мала дещо владнати. Зараз вже все в порядку. Добре.